важко морально сприйняти того, що ти кожен подих твій розумієш, що кожен подих це ти отруєшся. І ми дуже багато хворіємо. Бували періоди, коли взагалі нема де заховатись. Ні вночі ти не відкриєш ні квартирку, хоч воно все одно просачується в щілинки, в вікнах, ні вдень. І це ж не просто задихається від цієї воні, це ж отрута. Коли ми вийшли, ми вже коли стали під свинокомплексом, то ми простояли 8 місяців. Ми розбивалися і вночі чергували, і вдень чергували. У нас була вимога не закриття, а приведення свинокомплексу до норми. Коли я долучилася до справи, то жителі вже зробили дуже багато. Вони позбирали і певні документи, вони організували людей, що було найважливіше. Ми їм допомогли якби направити в правильне юридичне русло цю свою кампанію. Били наших чоловіків, і жінок били, ламають руки, б'ють ногами. Як ви представляєте, що це тисяч населення в цьому селищі? У нас навіть навіть так, був такий позов, який насправді дуже налякав активістів, тому що цей позов був поданий для того, щоб люди перестали боротися проти свиноферми. Ферма не функціонує, люди мають чим дихати, в них є чисте довкілля. Це наша земля. І чому нам кудись виїжджати, десь шукати інше місце, коли в нас ось такий чудовий край, яка чудова земля?